У цьому наметовому таборі тисячі людей, яким вдалося вижити у зруйнованій землетрусом Маталії. Навіть до вцілілих домівок їх поки не пускають через небезпеку повторних поштовхів. У Туреччині нині сніжно і холодно. Люди гріються біля багать і чекають на новини від рятувальників, які розбирають завали. Пошкодження після цього землетрусу неймовірні. В районі Чавушоглу повністю зруйновані 10-15 будинків. Ми втратили рідних і близьких. Рятувальники досі працюють, а ми не можемо повернутися до наших домівок. Чому ж стихійне лихо виявилося настільки руйнівним та смертоносним? Найперше, цей землетрус справді був дуже потужним, бо його осередки поштовхів були неглибокими, лише 7 кілометрів від поверхні. Це спричинило хвилю сильних афтершоків. По-друге, як зазначили в геологічній службі США, в постраждалих регіонах досі багато будівель, зведених із цегли або крихкого бетону. Така ж ситуація і в Сирії, у зруйнованих війною Ідлібі й Алеппо. Будинки відновлювали на швидку руч, не думаючи про надійність. Є й чимало давньої забудови. Мій будинок старий, йому близько 100 років. Будинки з нашої вулиці падали один за одним. І Сирія, і Туреччина розташовані в сейсмічно активній зоні одразу на трьох лініях розлому земної кори. Тож землетруси тут не рідкість. Нинішні за потужністю порівнюють зі стихією 1939-го. Тоді поштовхи на північному сході Туреччини забрали життя більше 30 тисяч людей. Ще один убивчий землетрус сколихнув район Ізміта 1999-го. Жертв було майже 17 тисяч жителів. І влада серйозно взялася за зменшення ризиків сейсмонебезпеки. Однією з причин катастрофи визнали активну урбанізацію середини 20-го століття з її поспішною та хаотичною забудовою. Після землетрусу у Туреччині змінили законодавство і запровадили обов'язкові перевірки проєктів будівництва і споруд на витривалість. Та жителі сумнівалися у їхній якості. Місце, де ми знаходимося, у той час було під водою. Тут усе збудували на рекультивованій землі. Якщо завтра станеться ще один землетрус, це буде одне з перших місць, які зникнуть. Міжнародні фахівці визнають, масштаби нинішнього лиха величезні. Проте в координації з місцевою владою їм вдається налагодити роботу гуманітарних штабів. Це справді масштаби лиха, які перевищують можливості кожної країни. Але це правда, що Туреччина, включно з турецьким Червоним півмісяцем, з якими ми працюємо, дуже добре підготовлені. І ми роками працюємо над оснащенням і навчанням необхідних команд, перших служб реагування. Ті, хто справді присутні з першої години. Попри те, що людство нині досить багато знає про землетруси, ефективного методу передбачити їх не існує. Як і способу убезпечитися від руйнувань. Однак інженери суттєво просунулися вперед щодо технологій безпечного будівництва. Зокрема, в Японії, яку трусить кілька разів на рік, навчилися будувати сейсмостійкі хмарочоси. І технології постійно вдосконалюють. Водночас надпотужний землетрус та спровоковане ним цунамі 2011-го забрав життя 20 тисяч японців. Чи були дотримані правила будівництва у Туреччині, з'ясує слідство. Щоправда, воно почнеться лише після завершення рятувальної операції. У 10 постраждалих від стихії провінціях на 3 місяці оголошено надзвичайний стан. Владислав Політ, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.